Зараз на Чортківщині розпочнуться тренування сил та органів управління цивільного захисту територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту Тернопільської області. Все розпочинається у Чортківській районній державній адміністрації. Присутніх ознайомлюють із метою проведення навчань, планом та вимогами щодо проведення кожного етапу. Метою даного заходу є вдосконалення та відпрацювання злагодженості, оперативності у роботі та взаємодії між органами управління і силами цивільного захисту області, підвищення готовності до дій у разі виникнення надзвичайної ситуації, а також практичне відпрацювання заходів з оповіщення та евакуації. Зараз оповіщається, згідно списку, місцева комісія з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайної ситуації у Чортківській райдержавній адміністрації. Автоматична система оповіщення «Алярм ДТР». Після оголошення відної негайно зібрали комісію з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій та створили штаб з ліквідації надзвичайної події. Керівники екстрених служб обговорюють алгоритм подальших дій. Згідно із задумом, на технічній території зберігання боєприпасів військової частини поблизу населеного пункту Ягільниця Чортківського району Тернопільської області виникла пожежа. При можливій детонації боєприпасів радіус ураження становить близько 2 кілометрів. Тому прийняли рішення евакуювати населення двох найближчих населених пунктів, а це близько 400 осіб. Відповідно до доручення прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, на 18-й рік запланована низка тренувань органів управління і сил цивільного захисту, дій за призначеннями у разі виникнення надзвичайних ситуацій на складах Збройних сил України, атомних станціях, а також гідротехнічних споруд Дністровського і Дніпровсько-Дністровських каскадів. Цими тренуваннями ми, по-перше, відпрацьовуємо всі елементи, такі як оповіщення, головний елемент евакуації населення з небезпечної зони, а також забезпечення громадської публічної безпеки. От. І в ході тренування ми відпрацьовуємо зі всіма спеціалізованими службами місцевими, їхні дії за призначеними в умовах надзвичайної ситуації. Сюди у збірний пункт прибувають люди із прогнозованої зони ураження. Тут формуються колони та направляються до транспортних засобів для евакуації. Під час проведення тренувань практично відпрацьовано оповіщення та евакуацію персоналу військової частини та населених пунктів, які знаходяться поряд, розгортання збірного пункту евакуації, організація заходів забезпечення публічної безпеки, організація роботи блокпостів та постів регулювання руху. Наш підрозділ неодноразово залучався до виконання подібних робіт під час вибухів артскладів. Це і Новобогданівка, і Лозова, і Балаклея, Калинівка. З досвіду, значить, складність полягає в тому, що елементи боєприпасів і боєприпаси розлітаються на значну відстань, більше 10 кілометрів, хаотично. Місцеве населення на даний момент нема, воно евакуйоване, тому є складність доступу до приватних подвір'ь для огляду території. Також складність у тому, що багато боєприпасів потрапляють на велику глибину, тобто їх складно вилучати, деколи вилучалися боєприпаси і на глибині до 3 і більше метрів. Дуже багато уламків, залишків від небезпечних предметів. Потім з часом люди повертаються в свої домівки. Знов треба ці території проходити вже разом із власниками, до яких не було доступу території. Ці роботи досить складні, вони потребують багато часу і залучення багато людських ресурсів і техніки. У приймальному пункті евакуації постраждалому населенню забезпечать розміщення, харчування, медичну та психологічну допомогу.
функції психологи Державної служби надзвичайної ситуації надають першу психологічну допомогу постраждалому населенню. Коли приїхав автобус і ми отримали постраждалих, які вийшли з автобуса, ми побачили, що було декілька батьків з дітьми, декілька людей маломобільних, ну і переважна більшість людей були в важкому емоційному стані. І коли вони зареєструвались, ми провели з ними певну роботу, розподілили їх по тих місцях, де вони мали би знаходитись, дітей відправили в кімнату матері дитини, людей маломобільних надали з медиками медичну допомогу і також відправили в лікувальні заклади. З іншими людьми ми працювали тут на місцях, в цій кімнаті, яку нам виділили вже керівництво школи. На завершення провели підсумкову нараду, де обговорили проблемні питання навчань та шляхи їх вирішення. Дані навчання є досить корисними для населення, в першу чергу з такою метою, що на сьогоднішній день всі люди, які попадають і проживають в зоні ураження і в зону небезпеки, знають і навчені своїм діям. Голови сільських рад відповідно знають, як діяти в даній ситуації, проінструктовані і практично відпрацювали свої дії. Сільські депутати по оповіщенню населення. І в майбутньому, не дай Бог, при можливому виникненні будь-яких ситуацій в даному районі, на даній території, люди повідомлені і знають алгоритм дій для того, щоб не впасти в паніку і чітко розуміють, як їм діяти в таких ситуаціях.